я Тетяна Усик. Я проживаю в місті Миргороді з 2000 року. 12 років пропрацювала в органах місцевого самоврядування. На велосипеді я з дитинства. 11 місяців як звільнилася із органу місцевого самоврядування. Сьогодні, до речі, якраз рівно 11-26 квітня. І 3 місяці тому, 20 грудня 2022 року, створили з дівчатами громадську організацію «Коліщата». Тобто перейшла із влади в громадський сектор. До цього був досвід роботи в комерційних структурах. Поки що громадський сектор мені подобається. Тут позитивніше. Не знаю щодо дієвості на вплив на розвиток громади, будемо пробувати, де буде дієвіше. Думаю, що у владі могло б дієвіше було, але у співпраці будемо дивитися далі. Ну, смішинки їздила на велосипеді з послом Євросоюзу, про це окремо тоді розкажу. Далі, про місто Миргород трошки в відео вже було. Наступне. Вчора я вам розказувала про воду Миргородську, а сьогодні вже всі поснідали, тому що ще й про наш делікатес відомий, про миргородське сало розказати, щоб слюни не текли. Воно в нас робиться, спеціально готується свиня, щоб було кілька слоїв прорізі м'ясної, і спеціально обробляється, коли готується свинина, на готову тушку кладеться соломка, мішковина, і воно там все... Прокапчується, не прокапчується, як це інше слово, не капчується. Добре, це ще й нам додати. То до Наталі потім, так. Миргород відомий гоголівськими героями, гоголівський край. Він народився в нашому краю, писав. У нас колись ми з моїм маленьким племінником робили велопокатушку, шукали місця, згадки про Гоголя. Їх там дуже багато. Це і технікум Гоголя, вулиця, провулок, ресторан Гоголя, санаторій Гоголя, пам'ятники Гоголю, кілька штук гоголівським героям, кілька штук Миргородська калюжа і так далі. Приїздіть, подивіться. І ще у нас є такий вид транспорту, як оці літаки, аеродром військовий, і ми сподіваємося, що вони будуть брати участь у спаленні того Кремля колись. Наступний слайд, будь ласка. Це воно біля міста чи поруч? Чи... На території. Ті, кому треба, вже знають ті координати. 24 лютого, так. Якраз туди і прилетіло. Так, прилетіло, так. Бо... Я, чесно, я в Миргороді ні разу не був. Все. Будь ласка. Прилетіло 24 лютого на ту територію. На той час ми думали, що це ми вже готові були до того, що по військовим об'єктам ось-ось почнеться, воно почалося, але що воно піде й на території, де немає і військових об'єктів, оце вже було неочікувано. Те, що попаде військовим об'єктам, ну зараз більш-менш порівняно з іншими громадами ситуація нормальна. Люди ожили, переселенців багато приїхало, місто вже живе. Це посол Євросоюзу Маті Масікас зустрічається в нас з Гоголем, такий перетин віків у нас. І це відбулося не просто так, це один із кейсів, який рекомендую до використання. Посол до нас приїхав не просто так, у нас за кошти Європейського інвестиційного банку, за кошти Євросоюзу впроваджувалися різноманітні проекти на мільйони гривень, на мільйони євро. І вони люблять приїжджати на відкриття, там, подивитися на хід робіт. І мені сказали підготувати зустріч. Ну, зазвичай це зустріч десь в кабінеті, сидять там, щось обговорюють, показують якісь картинки, ну, йдуть на об'єкт. А я згадала, що коли його років 3 до цього приїзду призначили послом, він сам з Естонії, і в нього брали інтерв'ю, і він сказав журналісту, що йому подобається Україна, йому подобається Гоголь, і він би мріяв побувати на його батьківщині. І не пам'ятаю, чи згадував про велосипед чи ні, але я знаю, що вони всі люблять такі справи, не люблять офіціоз. І я запропонувала нашому керівництву, що давайте з посла з гоголівськими героями покатаємо на велосипедах.
ні-ні-ні, треба офіційно, т.д. Ну, мені дали контакти з його помічницею, перекладачем, там було ні, тут було через 2 хвилини так. Да, і їм це дуже подобається, потім вони були в опішні на у них там сливофест, тобто їм такі атракції більше заходять, живе спілкування, чим оцей офіціоз, вони більше взнають, самі задіяні. І от ми посадили посла, він навіть колону випередив, як дав на педалі і поїхав, очолив колону, трошки порушував правила, ну може в них в Естонії так, там, не так як у нас. І залишилися задоволені, потім відгуки писали в своєму твіттері, і листа особистого написали мені з подякою. А це були гоголівські герої Іван Іванович з Іваном Никифоровичем, їм статуя в нас є. Хто читав, хто і забувся, почитайте ще раз, як вони посварилися через що. І ми знімали відео на конкурс під угоди мерів на кращого менеджера, там щось таке тоді було, да. І приз був велосипед. Ну, я не могла не брати участь. І от виграла його, там було голосування. Цікаве також відео, там на 3 хвилини було. Тут Юлі на 25 аж зняла, там на хвилину, мабуть, навіть було. І посол Євросоюзу до нас як приїжджав, то вручив мені цей гарний велосипед, той, що відео був. Це від посла подарунок за кошти угоди мерів. Наступний слайд. Про це вчора Настя цілу годину нам розповідала. Як це робиться, ви вже знаєте. Ми і в 2015, і в 2020 році брали участь у цьому. Як це працює на практиці? Коли йдеш до депутатів вже в сесійну залу, там щось їм розповідаєш. Не завжди ще велосипедна тема їм зрозуміла, але не завжди підтримувана. Бо в них є свої інтереси, як і Ксенія вчора розповідала, що їм дають якісь кошти, вони розподіляють, кожен за свій мікрорайон вболіває і так далі. Тому це працює так, коли їм нагадуєш, що вони проти, а їм нагадуєш прямо з трибуни публічно, що ви ж підписували декларацію. Пробувала особисто, працює, відразу забувають, що вони проти велосипедів і голосують за. Тому це працює, і мені сподобалось, що Настя вже запустили, що не лише від кандидатів, а від діючих. Це також гарний інструмент, що має працювати. Наш міський голова, вже у нас третій сезон він міський голова, і 2 сезони підписував і вигравав. Наступний слайд. Про стратегічні документи. Це можна вас питати, а сам мер, він тільки на камери велосипедист, чи він насправді якось їздить, наприклад, хоч час від часу? Наскільки це піар чи не піар? Дивіться, да, він трошки вже віці, є за станом здоров'я в нього проблеми. Він до цього в молодості був і футболістом, і їздив на велосипеді. Але нам, як тим, хто просуває велорух, не обов'язково, щоб він їздив сам. Головне, щоб він говорив оці всі правильні речі і підтримував їх, і тим, хто на нього дивиться. Ну, зазвичай це коаліція, там більшістю, як мер скаже, так і роблять. От він каже публічно, так, значить будуть так і робити. Не те, що це там ручне управління, але його думка важлива для когось там, і вони прислухаються. Тому те, що він говорить в публічний простір, або там десь у кулуарах, коли питають, а за це голосувати там чи ні, чи як там це відбувається, не була депутатом, не знаю, це працює. Тому з інструментів, які працюють, політична воля, і підґрунтя має бути, один із них – це стратегічні документи. Хто з громад знає, ну, з органів влади тут небагато, але, можливо, які громадськість чули, що ваша громада є в угоді мерів. Білгород, Дністровський точно є. Є, чули про таке. Знаєш, що наші їздили на школу мерів, щось там приймали участь. Угу. Але це просто новина, і не більше тут. Ага. Ну, угода мерів – це така декларація, яка… Це в сфері енергоефективності.
яку мери підписують зобов'язання зменшувати викиди СО2. Було зразу до 20-го року на 20%, потім продовжило до 40-го року на 30%. І це також інструмент і для велоінфраструктури також, бо там є розділ транспорт. І туди велосипеди можна включати. Тобто те, що і вчора і Олександр говорив, брат, і Ксенія, що включати у всі, щоб у всіх ваших документах, де може це стосуватися, щоб про це говорили. Чим більше говорять в громаді про велосипеди, тим більше будуть над ними працювати. Концепція розвитку велоруху, ну, відео ви тільки що почули, не буду на цьому наголошувати. Це було покроково, проєкт десь, мабуть, півроку в нас тривав, рахували ми велосипедистів, до речі, про це ще за вчора не говорили, як рахують велосипедистів. Не будеш сьогодні такого? Ти коротко тоді розкажу. Є така методика, да, як рахувати велосипедистів. Звісно, ви їх не порахуєте точно, що це в нас там скільки 2502 велосипедиста, скільки там пішоходів, скільки автомобілістів, хтось на громадському транспорті, бо кожен з нас за день змінює три рази свою роль. Вийшов зранку пішоходом, став потім велосипедистом, потім поїхав на громадському і так далі. Але є така певна методика, вона в німецькому посібнику прописана, USAID вона є і на сайтах, і скрізь, і вони проводять такі, коли з громадами проводять якісь навчання по розвитку велоруху, проводиться таке. Визначаються точки по місту, до речі, це один із інструментів, передайте так, кожному, так. Підрахунок велосипедистів на точках, які визначає громадськість, про залучення громадськості, це постійно будемо говорити. Визначаються точки, де стають волонтери, в Києві це проводять і в інших містах, і рахують велосипедистів. Є така форма для підрахунку велосипедистів. Скільки їх поїхало, скільки з них жінок-чоловіків, скільки з них у шоломах, в якому напрямку поїхали, скільки з них по тротуару і по дорозі. От там було про підрахунок, що ми самі вразилися, коли побачили цифри. Бо візуально бачимо, що багато велосипедистів, а в маленьких містах порахували, побачили, що... І це дуже гарні цифри були аргументом... Правилами велосипедистів дозволено в місті їздити пешоломі. Навіщо рахувати пешолома? Ну, певний якийсь показник. Це профіль велосипедиста, є таке собі поняття і описує. Це не те, що вони порушують, це просто фіксація, констатація факту. Так само, як і розподіл. Так, ні, це не про порушення. Ні, вони про культуру більше. Так, про культуру. От у нас не було жодного у шоломі, у нас є інших. Шолом – це не культура. Шолом – це якраз безкультурія водіїв, і тому нам доводиться навіть надягати шолом. Взагалі, безпечна інфраструктура не зобов'язує. Все залежить від володіння, від нас, просто десь можна впасти там через бордюр, через камінчик, через спотнутись пішки, так. Шолом на темно, це ми можемо дискутувати і навіть побитися за це. Давайте не буде, бо це краще. І потім при цьому проєкті в 15-му році з USAID, окрім підрахунку велосипедистів, концепції розвитку велоруху, яку ми спільно з громадськістю, також ще ми мапу робили. Це також спеціальна методика, теж дуже цікава. Заходить, малюється на великій мапі вашої громади, ми її потім повторювали, це спочатку на місто, потім була вже на всю громаду з селами, де проставляються точки тяжіння, де найбільше люди звідки виїжджають і куди їдуть. Ну, це в основному з дому до школи, наприклад, з дому на роботу, малюються такі лінії, і де найбільше вони перетинаються, там найкраще робити інфраструктуру. У нас це, звісно, вулиця Гоголя, вона йде через усе місто, ну і інші шляхи. І залежно від насиченості руху визначається, яку саме інфраструктуру застосовувати. Де велодоріжку, де з неї в зеленій зоні, де біля проїжджого полотна, де велосмуги достатньо, де просто якоїсь розмітки, де можливо змістити
рух автотранспорту, одностороннє, двостороннє і так далі. Це також гарний інструмент. Ну і щоб не просто це було, там ми ще сюди правила дорожнього руху додрукували, за QR-кодами ми тут, здається, проводили опитування, це також було один із компонентів. І результатами цього опитування також стала цифра, яка грала нам на руку. 85% людей, яких ми зустріли на вулиці, просто підтримували розвиток інфраструктури. Це був початок розвитку, 15-й рік, коли ще не було жодної інфраструктури, де-не-де яка-нібудь велопарковка і все. Про це не говорили. 85% людей підтримали. Да, і це був, це гарні цифри, аргументи. Там події вставали, да, вони підтримували, що вони мені тут заважають, хай будуть їздять на велодоріжках. У кожного свої аргументи були, але така цифра дійсно була. Стратегія сталого розвитку Миргородського субрегіону, 18-й рік. Уже там ми заклали багато велосипедного, не забули про цей розділ. Всі документи питались, є в нас на сайті міської ради по велорозвитку, є окремий розділ. Можна там стратегії велоруху, одна і друга там є. Якщо що, можна до використання брати, використовувати. Якщо не вдасться десь залучити когось там, Юлі чи інші організації на допомогу, можна самостійно пройтися, подивитися. І проєктно-кошторисна документація на будівництво велодоріжок в центрі міста. В нас збудовано ось все місто, вулиця Гоголя. Отут, по-перше, велодоріжки, тут велосмуга. І оця частинка центральна сама, сама найінтенсивніша, залишається, але ми на неї зробили, скажу, за які кошти, бо сьогодні про кошти. Вчора щось про те згадували, де і чому обирати. Ми взяли частинку для початку, цю робили велодоріжку. Ми в центр не пішли, бо і ми були недосвідчені, і можна наступний слайд, і всі будівельники не були досвідчені, і ми взяли легшу ділянку для випробування на цю ділянку. Далі розкажу чому. Це ще про стратегічні документи. Ну, вчора Яна про них згадувала, про ДБН, буде вам Станіслав розповідати. Просто також не забувати, що є обласна регіональна стратегія. Будуть ще ті документи, які Яна розказувала про відбудові, аби ви знали, хто в ваших громадах ними займається і хто туди додає, щоб туди вкидали, не забували безпеку руху, розвиток інфраструктури. Наступний слайд. Це про цей підрахунок, що я говорила. До речі, таку зробили тоді інфографіку, і вона нам також дуже допомагала для переконання. Бо Миргород ось, і Миргород ось. Він був попереду тих великих міст і інших, які проводили підрахунок. Окрім того, що в цілому проїжджало багато велосипедистів, ще дуже гарний показник, який нам зіграв на руку, це відсоток жінок на дорогах – 35%. Вчора також про це говорили, і я про це часто наголошую у нашій громаді. І ми досліджували після того, як змінилося відсоток жінок, там, де збудована велоінфраструктура, там стає більше жінок. Це досить вагомий аргумент про те, що той, хто не виїжджав, той, хто боявся виїжджати вперше, він поїде спокійно по велодоріжці, а я в місто не поїду, бо я дороги боюся. А от по велодоріжці, яка знаходиться в зеленій зоні, просто ідеально наступне. Це про залучення громадськості. Ми вже говорили про політичну волю, про стратегічні документи, про збір даних і обов'язково залучення усіх структур. Це ми дітей долучали до підрахунку велосипедистів, вони прогулювали в цей час уроки, це було для них просто ідеально. Це система нескладна підрахунку, ми, це саме перший раз їх ставили на цих точках, вони самостійно відмічали на цих папірцях велосипедистів, а ми їм розвозили чай з смаколиками в цей час, поки вони там були. Це над цією мапою ми працюємо. Наступний слайд.
Це про те, про що як мера змусили говорити. Насправді він сам до цього дійшов, про те, хто у місті найважливіший. Це було не з першого дня, це було м'яке переконання роками на різноманітних заходах, коли про нас почали говорити, нас почали запрошувати, приїздити різні, той же Юліт, там, ПРООН і інші проекти, які згадували його до мерів, згадували, що Миргород велосипедний, дивіться на них, та, і я так, на люди приїжджають, різні там делегації з різних міст, з різних організацій, і я скрізь провело. Хоч яка б там тема не була, я розкажу про велосипед все рівно. Про енергоефективність там чи про співробітництво громад я згадаю про вело. І воно постійно було, напевно, що він спостерігав, що це підтримується і громадськістю, і міжнародними організаціями, і так піраміду цю мобільності постійно розказую. Я ж не чула, як він давав те інтерв'ю, а сама потім відео подивилась. О, мер говорить про пріоритизацію досягнення. Да. А в мене тут питання. Да. Чи вантажівка є нижче автомобіля приватного? Був не більше. Зазвичай просто зазвичай навпаки, там бізнес-транспорт трошки вище автомобіля приватного. Ну, до нього інший підхід до вантажівки, бо в них інші правила. Громадський транспорт часто в центрі, в нього інше призначення. Ні, я не за громадський, за автомобіль. Так, а вантажний буде в основному по об'їзним шляхам і так далі. Тобто він навіть у маленькому... Це не про доставку, да? Це про транзитний транспорт. Так, да, більше, да, про вантажний, який їде по об'їзним шляхам, які, наприклад, навіть до громади не належать, а може бути в обласному або і так далі. Далі. А почекайте, а ви в відео сказали, що в Миргороді відсутній комунальний громадський транспорт. Це, якщо це там, мабуть, було в моменті, коли при пандемії було. Взагалі в нас громадського транспорту, як для такого міста, достатньо. 17 маршрутів, 35 маршрутних таксі. Він не комунальний, він приватний, іде на конкурсній основі. А він зупинився і під час пандемії, і під час... А це було сказано в контексті? Комунального немає. Він приватний, його то регулює міська влада, але... А можна ви щось перепитати? 17 маршрутів і 35, ви кажете, це одиниць рухомого складу працює на цих 18? Да. Тобто на одному маршруті десь 2-3? Да, і трошки запасних, там, ремонтних резерв, чи як там зветься. Громадський транспорт нам також вдалося, ці маршрутки забиті, старі, там ніхто його не оновлює, він приватний, але вдалося також по одному з проєктів, це якщо про кошти, як воно працює, бо було в стратегічних документах, був напрямок, ми встановили GPS, розумні зупинки, там з вайфаєм, з таблом, із графіком руху, із програмою, з додатком, ну це також про залучення коштів. Хто може залучати кошти на велорозвиток у наших громадах? Громадський сектор можуть, громадські організації, велосипедисти, активісти, влада, місцева, обласна, міністерства. Про владу обласну, наприклад, скажу. Міський голова почав говорити про мобільність. Він у нас третій сезон, тому це все період. Поступово накопичилась в ньому ця інформація. Обласна влада частіше змінювалася, але також це наше постійне закидання проєктів, наприклад, на обласні конкурси на велотему. Десь нам профінансували його, вони збирають дані, інформацію обов'язково про залучені кошти, про міжнародні проєкти. Велотема пішла наскрізна. І область, а ми трошки зайдемо на воркшоп там, в області також почали говорити і писати про те, що в Миргороді розвиток велоруху. Це також важливо, що дійшло до області, про міністерство пізніше. А два в одному, це вчора і Влад Самойленко про це згадував, що хочете щось змінювати, ідіть туди. Він також пробував і в громадському секторі, і у владі. А коли ти стаєш із громадського активіста у владі, це дієво,
пробуйте, не можу вас змусити, але пробуйте. Бізнес також це інструмент залучення в розвиток велоінфраструктури. Навіть ту ж велопарковку, коли він поставить біля свого закладу за свій рахунок, але це в розвиток. Про медіа Марина вчора нам детально розповідала, це також інструмент. Чим більше про вас говорять, про велорух, про громаду, це також інструмент. Наступний. Вибачте, міністерство, це ж бюджетна організація на благодійні справи, міністерства не мають права відвідати. Так, да, це не благодійність, це проєктна діяльність. Це вони виділяють на якісь проєкти кошти. А просто переконати, що саме на оцей треба, це вже задача громади. До війни ж була програма «Громадський бюджет» у кожному ж місті. Ну, це комунальне, це не міністерство. Про те, як міністерство в моєму випадку долучилось, я розкажу, що буде. Про важливість велопромоції ми вже говоримо другий день. Думаю, кожен з вас чув, що не на часі, спочатку в дороги, а краще вби, це моя улюблена була фраза, щось напишеш у Фейсбуці. І а краще би і далі мільйони варіантів, куди би, да, що завжди є на що би. По велопромоції вчора згадували велосипедом на роботу, Європейський тиждень мобільності, дні енергії, це сфера енергоефективності, але популяризувати розвиток велоруху там то також можна. На це дають кошти, наприклад, німецький Джезе, то угода мерів теж дає. Ті, хто долучені до цього, тобто енергоефективність, дні енергії, велорух, промоція, багато громад до цього долучається, популяризують. Тематичні велопаради до святкових заходів, велоуроки для школярів та осіб поважного віку, публічні презентації, також пізніше опитування на вулицях, оце ми проводили. Голосування за проекти, Влад Самойленко вам сьогодні розкаже про громадські бюджети, як залучати громадськість, щоб більше говорили, за вело говорили. Відомі особи на вело також згадували, але також дуже це гарний показник, коли хтось з того, хто кого поважають, кого цінують, або навіть навпаки, він якийсь там хейтер або що, але він сідає на велосипед і їде, або щось про це розказує. Це також ваші люди. Наступний слайд, які працюють на вас. Тематичні велопаради, ще наступний слайд. Ми проводимо яскраві велозаходи. У 2015 році я вперше побувала на велофорумі в Кривому Розі. І там Анна Таманчук, наприклад, вона велосипедистка, яка їде не просто взимку і літку на велосипеді, вона навіть вагітна їсти на велосипеді до роддому. І вони проводили жіночі велопаради, і, ну, крім того, що загальні велопаради. До цього в нас в місті такого не було. І вони там виставляли картинки, як вони наряжаються в якісь костюмовані, тематичні велопаради, щось таке цікаве. Думаю, боже, наші люди, де там, хто там одіватиметься? Ну, ладно, майже село, де всі один одного знають, зараз понаряжаються у щось таке. Зайшло всім, ми почали з ретро-велопараду, понавдягалися, такі там були, і соболя були, і просто. Це була роль у неї була Елочки людоєдочки. Мені не подобається всім. О, так, зайшло, так. І що головне, що частина чоловіків, бо дівчатам наряжатися це за милу душу, треба нове платтячко, бо в нас кавунова велопаті, нам треба нове платтячко. Купа дівчат завелися. Магазини виграють. Швеї виграють, підтримка місцевого. Вони виграють, коротше, все. Багато, які не могли просто в якийсь будній день вийти на пробний подорож, виграють. Да. Кавунів закупили цілий кошик такий, цей з комунального транспорту. Да, воно об'єднує і цей яскравий червоно-зелений лук, де були сотні дівчат. Ну, воно виглядало просто дуже яскраво. Наступний. Про це говорила вчора Яна також вам. І до чого дотичний велосипед? Це дуже важливо. Ми вчора спробували з Мариною сформувати
якусь велотему і пояснити, чому це як проєктний менеджмент. Ми знаємо про проблему, як вона впливає, як її вирішити. І в оцих всіх сферах дуже важливо його поєднати. Коли ми виграли велосипедний проєкт у сфері пандемії, по боротьбі з пандемією, ну, ми з вами велосипедисти, ми розуміємо зв'язок. А ті, хто не дотичні, вони дивувалися, де велосипед, а де пандемія, який зв'язок. Але... Я просто в ці дні бачив людей, які на вело насіли, а вони добирались на роботу на вело. Вони купували, позичали в друзів, це й мусили вже просто. Так. Те саме було на початку війни, коли була бензинова криза, коли зупинився весь громадський транспорт, ніде нічого не їхало, дещо працювало в село на роботу. Ну, дуже багато зв'язків, і це не все, що можна згадати. Наприклад, спорт не спорт. Доводилося в різні роки, область оголошує обласний конкурс, і там є розділи, напрямки, на які можна податися. Спортивна інфраструктура. Доводить всім і собі переконувати, що велосипед – це спорт. Вона влада щось велосипедного робить, велодоріжку. Переконуємо, що це все спорт. Наступний рік спортивної немає, є щось там просто інфраструктура або безпека, або гендерна рівність, і ми доводимо всім, що це не спорт. А перед цим вже область переконала, що це спорт, і вони кажуть, беріть довідку Міністерству спорту, що це велоінфраструктура, це велодоріжка, що це відноситься до об'єкту спорту, бо воно там по окремій квоті йде. Довелося всім доказувати, що це не про спорт. Ну, таке. Тому в оцих різноманітних категоріях треба добре плавати, щоб розуміти, що з чим пов'язано, які наслідки, як з чим що поєднати. Ну, наприклад, ось недавно писала вже від громадської організації проєкт про підтримку жіночого сільського підприємництва шляхом розвитку велоруху. І там з того, що ми хочемо, м'які заходи і встановлення велопарковок, наприклад, біля бізнесу. І пов'язати цей зв'язок екологію, розвитку підприємництва, сільського жіночого, як це впливає, які причини, що там, що збільшиться, що зменшиться. Ну, досить цікаво, коли починаєш поглиблюватися, говорити, бо треба довести, що ти обговорював це, які ти опитування, з ким проводив, які відгуки. Доволі цікаво. Наступний. Про це вже також говорили, на що витрачати кошти. Да? З твердих, які бувають, велопарковки, велоСТО, проєктно-кошторисна документація, це також, зараз наголошу, велосмуга, велодоріжки, велопішохідні дорожки, веломайстерні. По проєктно-кошторисній. Дивіться, ви не збудуєте, поки не буде ПКД. Багато конкурсів, я вчора на цьому наголошувала, що кошти Євросоюзу, а це на велоінфраструктуру кошти треба великі. І з громади вам з маленькою, ну, якщо в Києві 68 мільярдів, то може й дадуть. А в маленьких громадах на це коштів ніколи вам на 100% з громади не буде. Тільки залучать десь. Від тих фондів, які розуміють цінність цієї теми, да. Тому проєктно-кошторисну навіть це дорогий документ, але він потрібен і він вартісний. І переконати, що виділіть мені півмільйона на проєктно-кошторисну, а я потім буду шукати гроші ще 40 мільйонів на голова сміється, староста, да, було. Розкажіть. Просто покидеш і ніхто, так як наша маленька громада, ніхто навіть не пропонує робити, тому що це дуже великі кошти. А потім ще під ПКДшку знайти фінансування, а через рік її треба буде переробляти, тому що фінансування немає, ти не змінилися. Ну, це... Ви розумієте, так? Прошу. Так, якщо в Києві 68 мільярдів, то можна пробувати нове. Ну, хоча б маленькими частинами, а в маленькій громаді постановити вже ж не будеш робити. Ні, ну чого, дивіться, це ж було 6 мільйонів, потім виросло до 23. 63 – то той космани, який... Ні, просто... 23 – це бюджет річний. Ні, я розумію, що я знаю, що... Я там і... Ну, і...
сьогодні, ну, цього року не зробили, от пішла, і все, ну, потім не робили, пішла війна. Казначейство гроші заморозило, на ті статті не, видатки не, не йдуть. І все. І, все і рік пройшов, а цього року не треба все змінювати. Не все. Ні, але треба змінювати питання. Так, так, треба змінювати. А це знову кошти. Знову дорого і знову. Так, але так воно працює. Так само, так не тільки на велодоріжки, на будь-яку школу вам треба щось перементувати, ви робите ПКД, бо поки вас немає його, ви не знаєте, скільки воно стоїть і що та, саме там треба робити. Ви бачите, що щось не так? А скільки це коштує? Як? Потрібно донору шукати. На документи також, але дивіться, працюють різні донори, які і на це також працюють. Той же ЮЛІД і GIZ є донори, які розуміють цінність цього. Більше того, ПКД – це документ уже державного значення, на який можна виділяти кошти з бюджету громади. А ми застосували, там у відео була така доріжка, постійно її показували на задньому плані, це макет-дизайн. Вчора звучало вже Оресуд, є така компанія, Віктор Загреба, там Лозовенки, сім'я, вони зробили цю компанію і пропонують таку послугу, як макет, дизайн і візуалізація. Бо до ПКД ще треба дійти. Чому? Наприклад, коли ми збудували першу велодоріжку, було багато нюансів. Наприклад, у нас люди не бачили ніколи, ну, більшість знака. Велосипедного знака, розмітки, водії, пішоходи, велосипедисти, вони їх не бачили, вони з ними не знайомі. Ну, права дорожнього руху є, але 40 років назад здав на права, хто там пам'ятає, як ті знаки, що виглядають. То коли будували велодоріжку, знаки не в ту сторону повернули. Це, тобто будівельники і проєктанти не звернули на це уваги, поки не приїхав до нас там проєктант-велоактивіст із Полтави просто покататися і в себе на Фейсбуці написав, що вас знак не в ту сторону повернути. От такі нюанси, це про те, що чого ми взяли ділянку оцю не центральну, а більш віддалену, де ширша дорога, де було в зеленій зоні, де збудувати, бо як і у всіх, центр це дуже все насичено, багато людей, скрізь рекламний щит, мусорка, бордюрчик і так далі, тут вже набагато важче було працювати. Ми отут потренувалися, тепер знаємо, що таке велоперекрестя, велопереїзди, до знаків усі звикли і так далі. І переїхали велосипедисти вже з дороги на велодоріжку, вже випробували, і піднявся і запит громадськості на оце. Тому на ПКД також дають кошти, а про макет-дизайн ще раз наголошу, що на це дають точно донорські кошти. Нам уряд Швеції це профінансував, бо це було з залученням громадськості. Було шикарно, коли ми комунальників наших переконували, приїхали до нас хлопці, ми ходимо аудит по вулиці, ходимо, дивимося ж. І комунальники руки в боки, яке, де воно тут буде, куди, тут у мене стоки, тут у мене мусорки з матюками, усім. Хлопці, їм аргументовано інженерними заходами, дивлюсь, комунальники наші так. Махають, що не розуміють, про що кажуть, да, Діма? Та що ти мені розкажи, мене дуже цікаво. Мені це саме цікаво, як от саме рішення, де жалічка, де смуга, у вас є десь, можливо, сайт або просто от конкретні рішення для конкретних вулиць. Я бачив на відео вашому трошки, що це таке окремо, дороги. Дивіться, прямо технічно дуже немає. Ось дивіться, навіть на цій карті, це ще 15-го року, тут попередньо, так як планували, ми виходили на вулиці, була Олена Чернишова-Токмиленко, транспортний аналітик, спеціаліст, ми з нею ходили і дивилися, і от коли отак карту малюєш і аудит вулиці проводиш, воно визначається на місці попередньо. Звісно, що проєктанти і там далі, і так далі, з часом змінюється, але від інтенсивності руху і від будови самої вулиці, від будинку до будинку, що там відбувається, це визначається, який тип маршруту. Вже реалізовані, можливо, є фотографії, тут просто фотографії, отак це виглядає. Ну, на відео є, де велосмуга є червоненьким, так і велодоріжка там є. Зверху міста, ну, зйомок зараз немає, ну, там зверху видно, так. Да. У нас побудована тільки частина з того, що зараз на карті. Так, тільки частинка. Оце центр, отут є велодоріжка, отут, в принципі, до кінця міста.
отут є велосмуга, отут є велосмуга. Оце на оцій не паркуються, бо дорога широченька, а на оцій, наприклад, про паркування, про те, що паркуються. Я розумію, що в мене просто моє рідне місце десь в районі такої самої кількості людей. Я просто з вас слухаю і аналізую, як нас там це можна це. І можна навіть просто якось вас брати в приклад, банально, тобто, бо люди підніматися в ідеї, наприклад, приїхати, зняти, показати, от вони можуть, вони роблять, вони розвиваються. Це працює, коли ви показуєте, що це не в Голландії, десь не в Німеччині працює, а ось таке містечко з такою кількістю мешканців, з таким-то бюджетом, що вони такі ж, як і ми, з двома руками, з двома ногами. І вони вон побудували, і наша громада така ж, звісно, що Київ, Харків там в них свої, а от коли маленькі громади там, навіть сільські, це виходить. Якщо я хочу просунути, щоб в моєму місті як буде відновлюватись десь дорога, чи добудовуватись, щоб вже враховувалися там всі ці знаки, це все треба якраз цей проєктно-кошторисний документ. Так, да, бачите, от, ну це вам Станіслав буде, він по проєктно-кошторисній, ще не прийшов, по проєктно-кошторисній, по ДБНам, це він вам розкаже, як воно робиться, а от залучатися вам на цьому етапі, це дуже важливо. Не кожна громада відкрита, ми на кожному етапі обговорюємо макет дизайн і його публічно, бо це були кошти донорів, і про це треба було робити. Якби було не треба, ніхто б його там не робив, бо наша та громадська. Скільки дорога штука? Макет дизайн? 1100 обійшлось. Якщо ПКД 600, то 1100. То візуалізація? Да, але це не просто вони намалювали. Там буде в мене в кінці картинка, да, як воно просто виглядатиме на поверхні, але вони проєктні рішення. І вони запропонували такі рішення, коли потім прийшов проєктант, також були дискусії, вони трішки в часі розійшлись, бо вони ж не місцеві. Зробили хлопці макет-дизайн, поїхали собі в Франківськ, там через 2 місяці ми проводимо тендер, приходить проєктант. І виходить, ми ж йому даємо цей макет-дизайн, це велика документація в електронному вигляді і паперовому. Ні, тут у нас місто через річку Хорол, не той тепер Миргород Хорол, річка не та, мабуть, чули, через міст. І зараз велодоріжка доходить до моста. І плануємо ж наступну ось після моста. І рішення, як з'їхати через місто, звісно, велосмуга, як зробити з'їзди з велодоріжки на міст. Постає дискусія. Проєктант каже, ні, тут не так намальовано, це так не працює. Я тут же ж, не відходячи, поки тут комунальники, всі архітектура на місці, набирає його, вони по-своєму там розмовляють, і вони домовляються так, як хлопці запроєктували. Тобто якісь такі рішення, бо є проблеми з проєктантами. Чого вони там не йдуть прогресивні? Може заробітки, але, наприклад, такі прогресивні хлопці, як роблять ці макет-дизайні, на той час вони проєктів ще не робили. Ми не могли їх залучити, щоб прямо на проєкт. Але я знала їхню кваліфікацію, ми їх змогли залучити, придумати, що таке зробити макет-дизайн, і залучити їх, щоб вони зробили якісне рішення. Бо це дуже відповідально в центрі міста щось зруйнувати, перебудувати, перепланувати місто. Я з міста виїжджати не планую, це будуть мене тикають пальцями, що отаке напридумала, воно не їде, не працює. Тому намагалася якомога якісніших залучити, щоб було не соромно. Але навіть те, як вони запланували, як це виглядає на картинці, це вже має запрацювати. Це велодоріжка з двох сторін центральної вулиці, двохстороння. Тобто, чому двостороння? Щоб могли люди не переходити в разі потреби зайти, а центр – це в аптеку, магазин, там якийсь соціальний заклад, адмінпослуги, не переходить постійно з дороги на дорогу, коли треба, а рух туди-сюди. Тобто на це треба 40 мільйонів, я вже вчора казала, що 25 лютого мали… Це під час планових робіт, це все проходить, чи окремо, чисто заради доріжки перебудовується все? Дивіться, тут ми дорогу чіпати не будемо в центрі. Отут робилася реконструкція вулиці і врахували велосмугу. Тобто вже, тут відразу вже просто вже в нас. Да, коли внесли в ДБН Юсайко про адвокатував і в ДБН стало обов'язковим врахування велоінфраструктури, то вже реконструкція відбувалася і зробили велосмугу. А як давно це по ДБН вимагається? Тут десь може 18 є. Десь так, 18. А для розуміння, а який бюджет ми вибрали ще до децентралізації?
150 мільйонів. Ну, я точно не пам'ятаю, приблизно. Звичайних міст ось під Києвом. Ну, така в меті не така. Чи можна загіршити? Уресурт, оця команда хлопців проєктантів, да, вони зараз в Івано-Франківську базуються. Уресурт, да, скинув це є. Так, давайте далі. А про м'які заходи, ну ще раз секунду назад я не згадала. Назад секунду. Про м'які заходи, навчання правил дорожнього руху. Учні, особи похилого віку, ми також це проводили за кошти донорів. Приїжджали тренера із U-Cycle і нас проводили це знову ж таки про гроші, як можна залучати кошти. На що ще витрачати, бо, наприклад, кошти ви можете залучити в основному це через проєктну діяльність або коли йдете до бізнесу там щось просите. От через проєктну діяльність треба щось напридумувати. Для того, щоб нам дали кошти на макет-дизайн, треба було ще обліпити цей сам проєкт м'якими заходами. Оце ми додали туди правила дорожнього руху для тих і тих осіб. І, до речі, про правила. Не просто їх провели, а розробили програму. Така була вимога донора, і ми знаємо, що має бути сталість проєкту. Тобто не просто ми в Миргороді провели два уроки і все, а розробили програму, яка доступна для вас також усіх. Вона розроблена спеціалістами з U-Cycle, тренерами, і вона в вільному доступі є, бо це була така вимога і наше бажання також. Можна користуватися, покажу, де на сайті є. Різні подарунки, знаю, що в різних громадах даруються, світловідбивачі, сигнали, фари. Розробки програм, це на що можна залучати кошти. Тут також розробка програми, також можна наступний вже на де є гроші? Я на той теж про це говорила, дуже детально не буду. У місцевому бюджеті як можна залучити? Петиціями, поточним ремонтом, капітальним будівництвом, реконструкціями, закладаючи в різні програми, в різні. В тому числі в освітню програму можна закласти свої кошти на якісь уроки. У програму по спорту свої можна кошти закласти. У програму по будівництву інфраструктури свої кошти. Тобто знати те, що ми говорили, в яких сферах велосипед у вас актуальний. І, наприклад, підтримка підприємництв. Програма підтримки підприємництва. Туди закласти якийсь компонент з розвитку велоруху. Це також все працює. З бізнес долучаючи, це також розвиток інфраструктури, вони спонсорують. Про регуляторні акти ще ні разу за два дні не згадували, і містобудівні умови. Ми, наприклад, велопарковки затвердили їх форму П-подібну, це найзручніша форма для велосипеда, щоб не падав. Ми їх затвердили робочою групою і містобудівні умови і обмеження винесли як рекомендацію для підприємців, коли вони беруть дозвіл там на торгівлю, їм даються разом із рекламним щитом, там смітничком і так далі, видається їм ця рекомендація. Про регуляторні акти з благоустрою. Там, мабуть, в мене буде більш детальніше. Обласний бюджет. У нас є і в багатьох обласних програмах є якісь конкурси, де дають гроші. Це може бути для фізичних осіб, може бути для громадських організацій, може бути для органів місцевого самоврядування, може бути для бізнесу, але треба знати по ці програми, окрім громадських бюджетів, які також це програма, на які дають кошти з області у вашу громаду. Також долучатися, і ми вигравали, брали там ці кошти. Державний бюджет, я на це вчора говорила, народних депутатів є кошти на субвенції для громад. От куди вони їх спрямують, це чисто домовленості. Так як Ксенія говорила, що це не прописано, це дається їм кошти, вони розпоряджаються. От якщо ваш мер вже говорить про те, що інфраструктура важлива, він зустрічається з народним депутатом і говорить, що в нас є проєкт, ми хочемо на оце фінансування.
і в них там є якісь кошти, вони на це дають. Так само в обласних депутатів у наших є якісь свої кошти, також вони можуть. І це чисто йде по усним домовленостям. А Державний фонд регіонального розвитку там вже теж по домовленостям. Не можна цього казати, але все рівно воно працює по домовленості, хоча проєктна діяльність і також можна звідти залучати. І першу велодоріжку ми якраз і будували за кошти обласного конкурсу і Державного фонду регіонального розвитку. Грантова діяльність. Її можуть залучати не тільки не лише органи місцевого самоврядування, а й громадські організації. Також можливо. По закінчення більше для чиновників, воно не треба. Давайте далі. Про велоуроки. Це Богдан, який вчора виступав на семінарі, вони приїжджали до нас з дітьми. Такі заходи дуже заходять. Це в нас вже була громада, і ми їздили по селам. Їздили з Андрієм Богданом і інші до нас приїжджали тренери в села. В селах взагалі приймають. Якщо в місті трішки розбалувані всякими заходами, увагою, то в село, коли приїжджають з подарунками, з активностями, з дітьми на велосипедах, з Києва, хлопці, да, активні, позитивні, ну, це просто. А це наші активістки такого віку, це був карантин карантинний саме. І це був перший захід, коли ми вийшли в люди, вже всі засиділися вдома, і вони на цих велоуроках і співали, і танцювали, і баян принесли. Тому це дуже вдячна категорія. Я до чого, що це публіка, яка за увагу до них стане вашим голосом в своїй. Те, де ви не достукаєтесь через Фейсбук, через Телеграм, ви через цих активістів, вона 20 своїм знайомим розповість, що оце сьогодні була, оце каталась, вони мені торбу дали за цими, це торбинки ці різного штабу, такі торбинки ми шили, за, все за спонсорські кошти. Наступний. Про петицію. Також інструмент залучення коштів із бюджету. Петицію. Ми самі її, як від громадськості, я була чиновником, але ж паралельно після п'ятої вечора я ж громадянин. А можна питання? Ми тут зараз поговоримо там про бюджетний процес. Припожу, що вас перебуваємо, ми з колегою зайшли, наприклад, я зайшла на наш сайт і з'ясувалося, що у нас у розділі бюджетний процес і бюджет лише на попередній рік. А звіт ще за 20-й рік. Мене цікавить питання, яким чином можна вплинути взагалі на оприлюднення бюджету? Який сайт з бюджетом окремий? Ні, про OpenBudget. Ні. Це зараз інформація OpenBudget. Ні, там не обов'язково доступ до публічної інформації. Якщо добровільно не публікують, тоді візьмеш. Окрім доступу до публічного входу, чи вам пишуть? Ні. Ну, можна просто поговорити, чому не публікуєте, якась, може, причина є, якщо... Ну, дивіться, Ксенія вчора сказала, що Київська Рада прийняла вже про онлайн-трансляцію. Я хочу вам сказати, що в нашій громаді були відповіді від представників виконкому, що в зв'язку з карантином ми не можемо вам надати інформацію, що ви розуміли. Ні, що ви розуміли, отако, знаєте? І оце проблема. І дійсно, ось сусіди у нас по нуля. І що, треба боротися. Єдине, що ми знаємо, список земельних питань, ну, зараз, можливо, трошки по-іншому, але суть в тому, відкриваєш сесію, про що голосували? Васі Тупкіну, Петі, там, і тільки оце, земля. І ніде немає там, а давайте щось супер хороше. Дивіться, є проекти, які працюють на те, Юліт з Європою, наприклад. Є інші структури, які працюють над тим, щоб громади були відкритішими, прозорішими і публічнішими. Якщо вони добровільно не хочуть, можна залучити якусь міжнародну організацію. Рада Європи. Ось на днях була там онлайн-зустріч. Рада Європи якийсь проєкт по розвитку громад придумали. І вони зібрали онлайн представників громад
не влади, щоб почути їхню думку щодо прозорості і публічності. Мене також затурбувало питання, що немає до цих пір ні онлайн-засідань, ні комісії, ні сесії, ні проєктів рішень, ну, з чим це пов'язано. Інші вже відкривають, наші не відкривають. Вони це записали, сказали, що вони подадуть запит до нашої громади і до інших, чому хтось ще не відкриває ті дані, ті, щоб початок війни були закриті. Навіть отакі інструменти, ті питання, які вас цікавлять, можна різними підходами до нього підходити. Якщо не сам, то ну, чиїмись руками більш поважно. А ще вплинеться туди можна цей паровозик? В Раду Європи? Ні, ну я до того, щоб ще їх дотисну з цього боку. Я захожу з цього, а ще з цього так. Кліщі, щоб вийшли. Так, як буде наступний в них там зустріч, обміняємося контактами, там скину, як там добираємо. Про петиції. Ми самі подали, зібрали голоси, не пам'ятаю, 100 чи 200 там не тих голосів було, визначили місця, розробили макет такий П-образний і з значком «Місто Миргород» чи «Місто Миру», як завгодно, виділили кошти з бюджету, встановлено. Залучали сюди, наприклад, була така історія, у нас є депутат Баба Яга Протів, сам тракторист і вже записуючи. І ми його долучали до встановлення цих велопарковок, визначення місць. І коли його включаєш, йому піднімаєш статус, що він поважний щось, ти зараз визначиш, тут парковка стоятиме чи отут. Статус піднімається і вже трошки стишується його голос Баби Яги проти. Наступний. Тільки хотів додати про петиції. Важливе, петиції такий інструмент, дуже цікавий, він дієвий, але тільки якщо його підтримали. Якщо не підтримали петицію, якщо ви неправильно скомунікували, там, не поширили, не підтримана петиція робить шкоду. Ну, є таке. Да. То, ні, просто пробувати, якщо там подасте петицію, там розглянути можливість там будівництва там велодоріжки тут. Якщо її не підтримали, ну, дивіться, це, як ми голосуємо, що за громадські бюджети, що за петиції, що за будь-що. Ви ж не заходите кудись на сайт і дивитеся, що ж там цікавого, хто подав. Я ж просто, тільки особисті контакти пропагувати, подушити так, щоб вона да, промотувати те, що ви придумали, та промотувати. У нас були конкурси, де різного масштабу був колись всеукраїнський громадський бюджет, він так і затих, але ми також там збирали голоси. Обласні у нас конкурси багато, шкільні, екологічні, загальний обласний громадський бюджет. Там також треба збирати голоси. Ну, поки не підеш, не проголосуєш, не навчиш те електронне голосування і так далі, воно ніхто його не проголосує. Про містобудівні умови обмеження говорили. Може ще питання, наступний. В контексті петиції, ой, не петиції, громадського бюджету, от, ну, принаймні у нас, ну, моя думка, що у нас громадський шкільний бюджет, ні, громадсько-шкільно-садочковий бюджет, тому що топлять тільки за школи, за садики, а те, що стосується простору, там, ну, це, я не знаю, це там, можливо, якісь особливі зв'язки, коли депутат говорить всім, давайте топити там за якусь лавочку. А проєкт є? Ні, але в основному, а що в моєму городі? Тобто, от співвідношення, саме те, що цей категорії такої, що сказав, школи, садочки, там мамочки і так далі. І просто, от який баланс між цими проектами? Було таке питання, також я була в громадському бюджеті, і ще в нас була одна програма, і це також дуже інструмент. Місцева програма, ні від кого незалежна, від області, від держави, приймається на рівні громади, місто активних громадян ми її назвали. І ми через неї проштовхували різні велоактивності. Це були якісь промоційні там велозаходи. І, наприклад, закупили велосипеди для велогуртка. Велогурток був, де знайшли тренера, і він проводив велозаняття. Дуже цікаве. Програма також є на сайті. В нас її не одна громада брала і впроваджувала в себе. Якщо громадський бюджет йде без співфінансування, там співфінансування. Для мене, як на мене, це дієвіший інструмент, коли якусь копійку кожен дав, той же дитячий майданчик чи будь-що, воно цінується більше. Тому співфінансування від громадськості, яка зацікавлена, це підвищує їхню роль від і перекладання відповідальності, делегування. І якщо громадський бюджет – це дуже тривале голосування, виснажливе, вимотливе, то тут в нас була комісія створена з громадськості,
тобто ви вибирали. Але це було так, ми приймаємо заявки місяць, і визначений день, один день, приходять автори проєктів, презентують свій проєкт, і в цей же день комісія визначає, рейтингує, і вже в цей день знаєш результат. Менш виснажливо, ефект той самий, проєкти такі самі, як на громадському бюджеті, теж такий інструмент, ще й співфінансування. Там також були в нас велотеми, і цю програму вам також рекомендую, на сайті є. Це питали про те, як у нас воно виглядає, ну, так це робили, їхали. Це реконструкція вже після того, як прийняли ДБН і ремонтували дорогу, наступний сайт і робили. Ще є такий інструмент, як поточний ремонт. Дуже в нас запрацювало, бо капітальні ремонти більш обтяжливі, ці ПКД, через сесію, а поточний ремонт виділяється сума і вони самі визначають, які ділянки. Так от це набережна біля річки Хорола, її по, здається, скільки там обмеження, 150 метрів, там по квадратам якесь обмеження, коли з поточки в капіталку переходить. І отак по щороку робили такі діляночки, і ще ми потім тут поставили і велопарковки, та також залучені кошти. Поточний ремонт також інструмент. Верніть на поточний слайд, ну що ви сфоткуєте. Це ж треба візуалізація обов'язкової. Так, наступний слайд. Велодоріжки, вже я говорила, обласний державний бюджет. Так, це про бізнес. Ну, ви знаєте, як бізнес біля тебе ставить, якщо як зацікавлений про як бізнес, який підтримує всі категорії громадян, до них також йдуть. Ну, наприклад, якщо це маленький магазинчик, то до нього підуть швидше місцеві, приїдуть на велосипеді. Ну, в маленьких громадах трошки по-іншому працює, ніж у великих містах. Тому там, де стоїть зручна велопарковка, на вході біля магазин, туди швидше приїде. Якщо ти френдлі до велосипедів, там їдуть люди з велосипедами, френдлі до тварин, там люди йдуть з тваринами. Так, так, абсолютно, це так і працює. Про бізнес чула у Галини, що вони також залучали бізнес. Яким чином? Проводимо дівчачий квітковий велорай, йдемо до підприємців, там салон краси, квіти, кафе, ресторан, багато чого. Потім відмітили їх на карті, щоб їм вже подякувати, затегали їх там і так далі. Тобто їм бонус про те, що про них говорять, що до них прийдуть люди, про них розкажуть у позитивному руслі. Нам бонус те, що ми дівчатам якісь призи дали. Ну, от співпраця бізнесу і велосипеду – один із прикладів. Наступний. По регуляторним актам. Про це ще мови не було, трошки зупинюся. У кожній громаді є обов'язок по регуляторним актам в різних сферах. Ну, нас те, що може цікавить в архітектурі, наприклад, або в благоустрої. Влада зобов'язана їх оприлюднювати на мінімум на місяць для того, щоб вносили свої пропозиції і зауваження. Дивитись ці положення по благоустрою. Там є по прибиранню від снігу, від сміття, від листя і так далі, наприклад, доріг, тротуарів. Якщо там немає, у вас є вже велодоріжка, наприклад, а їй не написано, що її мають прибирати, запропонувати, наприклад, це внести. Наприклад, там нема згадки про велопарковки. Ну, я буквально місяць назад це робила, нема згадки про велопарковки. Піднімаю там дані, що там урна, наприклад, відноситься до малої архітектурної форми, і підприємець там, чи якщо це комунальна територія, зобов'язані його утримати. Ну, хоча б фарбувати або закріпити, щоб не падало, елементарні там речі. Пишете, що попросите, ну, я ще чекаю відповідь, що мені напишуть, чи приймуть це, чи ні, наприклад. Але пам'ятати, що про такий вплив також є, варто правила з благоустрою населених пунктів. Запам'ятайте і пошукайте на сайтах, їх мають оприлюднювати і вносить до них зміни. Наступне. Кошти уряду Швеції провели СТУ, ще не згадували. До речі, була і цікава історія з велопарковками. Ми їх встановлюємо, і в цей день іде футбол Швеція, Україна, і Україна виграє. І це так було приємно, що шведи нам заплатили за велопарковки, і ми ще у них виграли футбол.
ВЕЛО-СТО також профінансував уряд Швеції, обговорювали з громадськістю, де встановлювати, щоб під камерами, щоб був великий поток людей. Були випадки, коли ламалися речі або як мордеро, як ви їм зробили? У нас таку станцію встановили, вона протрималась 2 місяці і там нічого не залишилося. 2 роки стоїть. Ми вже знали про ці ситуації, що в інших містах мародерство, звісно, у нас такі самі люди і все. Тому ми вибирали місця, де йде великий поток людей вдень і вночі, де є освітлення і де є відеоспостереження. Тому такі, під такі фактори в нас попало саме центр, це центральне перехрестя, тут сільпо, де постійно люди вдень і вночі. Освітлення, камери з усіх сторон біля ЦНАПу, біля вокзалу. Але, до речі, вокзал не пішов на співпрацю і не захотіли. Це своя структура. Ми хотіли там і велопарковки поставити, і ВЕЛО-СТО поставити. Не пішли на співпрацю. Це окремий інструмент, який треба з ним працювати через область, через державу і так далі. Наступний слайд. Комунальний транспорт. Це багатьох є, де хтось за які кошти закупляється. Це за бюджетні були кошти, щось було за залучені кошти в комунальних сферах, в соціальних сферах. Наступний також інструмент. Про велореальність – це також про інструмент на відновлення, де застосовується велосипед під час війни і де буде застосовуватися під час відновлення. Також треба собі розуміти, що от такі громади, які пройшли отакі випробування, першим в день звільнення, може в мене око заточене на велосипед, в мене є підбірка велосипеди на війні, фотографії збираю в соцмереж, і я бачу, що в таких ситуаціях люди вперше, що дістають велосипед. Є ситуації, де люди виїжджали з окупованої території до зон, де їх вже вивозили організовані, і вони сотнями ці велосипеди просто кидали в полі, але знайшлися, не пам'ятаю, яка громада, десь, що вони біля Кривого Рогу, десь там. Зібрали ці велосипеди, склали в якийсь гараж, якісь люди, сім'я чи хто там зібрав, і вони будуть чекати своїх власників. Да, це, ну, такі. Я люто вперше просто поміняв камери на велосипед, щоб, якщо що, у мене є транспорт. Готувався, так? Да. І гуманітарна допомога, фото не наше не знайшла, але дуже багато так церква дає гуманітарну допомогу. Просто весь забор обліплений цими велосипедами або приїхали. Це нюанси, які треба знати, на які дають. От, про те, що велосипед дає гуманітарну допомогу, зараз більшість міжнародних фондів зациклені на гуманітарну допомогу. От такий нюанс, наприклад, дайте нам на велосипеди для внутрішньопереміщених осіб, щоб їм їздити. Або дайте нам місцевим, щоб ви їм доставили, чула, щоб хтось гуманітарку доставляв на велосипедах у своїй громаді. І майбутнє буде, звісно, у нас світлим. Це фото неякісне якесь. Це з макет дизайну, та візуалізація. Це цього ще немає. Це хлопці, окрім тієї проєктної частини, де, до речі, дуже багато цікавих таких тонкощів, де я казала, що й мости, і, наприклад, широка дорога, пішохідний перехід, тут стоянка, не видно виходу пішохода за автомобіля. Вони, хлопці, робили нам такі рішення, яких в нас ще нема. Виносний пішохідний перехід, тобто пішохідний перехід починається там уже, де, щоб за автомобіля було видно його, там починається перехід. Тобто отакі нюанси макет дизайн нам дав, технічні рішення і візуалізацію для тих, хто не технічна людина, але хоче побачити, як це буде виглядати. Це двостороння велодоріжка в одну і другу сторону, і по тій стороні вулиці таке саме. Про на цю велодоріжку в центрі двосторонню, 2.5 метра ширина кожної там і там, з оцими всіми технічними рішеннями, тобто вона не чисто, а з виходами на бордюри і так далі, на освітлення. Ні, освітлення не включала, на жаль. Там на часок, ні? Ну, то мабуть, тих, що є, так. Ця велодоріжка коштувала станом на 21 рік будівництва 40 мільйонів гривень. Здавалося б, нереально, майже там пів бюджету, звісно.
Але про те, що я говорю, що ми роками, з 15-го року скрізь, вело, оголошується конкурс «Європейський інвестиційний банк», який в нас працює до цього. Дві будівлі історичні, сторічні, дають по 20 мільйонів гривень на ці будівлі. Ми їх відновлюємо. Приїжджає посол, бачить. Вони оголошують наступний етап – надзвичайна кредитна програма для відновлення України, заточена на внутрішньопереміщених осіб. В тій програмі спочатку були Донецька, Луганська область, потім її розширили Київська, Полтавська, Харківська, здається, нас зачепили, і вони оголошують наступний етап. Це кредитні кошти Європейського банку, які йдуть через міністерства, от де я згадую міністерства, що через них йдуть кошти в громади. І проєкти мають бути на відбудову будівель, де ВПО дотичні. Там навчаються, проживають тільки будівлі. Але через те, що скрізь, я говорю, вело, а я маю доступ прямий, бо я пишу ці проекти на фінансування, маю доступ до людей у міністерстві, в області і так далі, я все одно пишу на велодоріжки. Хоч там і будівлі, і мости тільки в Донецькій і Луганській області. Ці будівлі треба добратися? Ну, так, для ВПО. І як це спрацювало? Не дозволяли, не дозволяли, приїжджають на відкриття зразу посол, потім представники Європейського інвестиційного банку, проміжна організація, яка впроваджує в Україні ПРООН, програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. І ми їм показуємо вже намальовано, не просто розказуємо. Веземо їх знову ж по велодоріжці, показуємо їм, як воно в майбутньому виглядає, і вони починають дуже схвально реагувати на це і підтримувати. Я дивлюся там на область, і область так ще за ними починає так кивати. Бо їм же ж треба гостей прийняти гарно, щоб все зрослося. Вони бачать, що ця тема заходить. Але, на жаль, 25 лютого вже нам і міністерство вже переконали. Їздили в міністерство, і вони говорили, що гарний проєкт, бо дійсно Європейський інвестиційний банк, який дає гроші через міністерство, сказав, що це гарний проєкт, і ми підтримаємо, тому тільки треба міністерству трошки внести зміни в положення і дозволити це, звісно, щоб його можна було обрати. Уже були домовленості, чекали результатів. Але ми не покидаємо цієї ідеї, я просто бачу, що вона буде, ця велодоріжка. У мене все, зараз будемо листа писати. Турецькому султану. Ще питання. Ви ж, виходить, не єдине місто, як там розвивається в цьому напрямку, як ви між собою, виходить, спілкуєтесь, наводите контакти, досвідами обмінюєтесь? От дивіться. Для мене одним із поштовхів є контактів велофоруму, який проводив, організовував U-Cycle. Вони там з карантином змінили формат, з війною змінили формат онлайн, але це такий простір, тут нас 20, а там скільки, 200-300 учасників, такі формати, де всі горять, всі щось, це отримуєш там шалене наткнення, і коли вже ти там тих депутатів наслухався, що нічого не діяв, все пропало, а там прийшов, отримав наткнення, в того те вийшлося, в того те. Той десь щось там таке робить, ти приїжджаєш знову заряджений і щось робиш. І звісно контактуєш, налагоджуєш контакти, і якісь по нюансам, ну, наприклад, як велопарад дівчат провести, там з кимось проконсультуватися, про технічні, я не технар, мені там технічні якісь, може, речі важчі, але є контакти, з кимось спілкувався, просто, да, спілкуємося, налагоджуємо контакти. Ще б хтось було питання. Все. Як все почалося? Переломний цей момент. От був Миргород, а потім дивіться, все почалося по-простому. Розказую, да. Ну, як з мого боку це виглядало. Це був проєкт Асоціації велосипедистів Києва, велорозвиток, розвиток велотранспорту для громад, якось так і назвався. Це тут, по якому ми розробили першу концепцію, велоконцепцію, веломапу оцю. І це мій був перший проєкт на посаді по відділу по залученню інвестицій. І це тема, яка мені стала близька. Я їздила на велосипеді, в мене були інші теми, і громадський бюджет, і енергоефективність, і багато-багато іншого, ніж муніципальна співпраця. Але це моя була улюблена тема. І ще через те, що, мабуть, мене брали на слабо.
А що ти оце? Ти думаєш, щось буде, щось вийде? Та це нічого не вийде, не вийде. І це підначувало. А були люди ті, що підтримали. Якби я, звісно, була... А, і тут ще важливо факт прийняти, що з тим, що тебе Загородського сумасшедшого приймають, що ти там за щось борешся. Якщо ти вже з цим змирився, хай собі балакай, та, а ти собі своє робиш. І оце про два в одному. Коли ти любиш цю тему після 17.00 і ти нею займаєшся, і в тебе є можливості ізнутрі доступ до цих програм, до Оксанки з сусіднього кабінету, яка пише програму соцекономрозвитку, там, до Валічки з ВКБ, яка там навкине оце туди, там, фінансовий відділ, який теж вже наслухався про велорух, який підтримує там це. Ну, отак, коли зсередини воно працює. Із особистого досвіду, хоч і не входили, я кажу, в органи самоуправління, дивись, з моменту, коли об'єднували громади, вже цю тему я собі намалював, що це має бути. І я почав це засовувати громаду і так само казали, що вже неважливо, хоч я і не був, чомусь вони всі сприймають або депутат, або десь я до когось відношусь. Я вже задовбався з інтернету. Гарно і багато говорити. Так, і каже, це по-любому щось буде. Каже, що ти почнеш сказати? Які володарички? Да в нас там дорога, у нас там все. Кажу, так, хорошо. Створив групу, окремо створив все, а потім депутати підключились, тому що ті, які побачили, що є в цьому перспективі, вже вже концепція є. А потім мені кажуть, десь там якісь дискусії якась іде. Та що ти знав, що ти там зробив, крім Белло? Уже все Белло, вже я як зробив. Та що ти ще зробив, крім Белло? І ще важливо, Дельяц, мабуть, не згадала, ділитися успіхом. Якщо хтось присвоює собі, що це я придумав, це моя була ідея, та нехай, аби розвивався велорух. Даруйте свої ідеї і хай популяризують. Яка ваша головна мета? Щоб ви стали популярним чи щоб розвивався велорух? Якщо прийняли для себе, що хай беруть, підхвачують і працюють. Все правильно.